Волтер, який є спеціальним представником Державного департаменту США. А наскільки це вагома дійсно посада? Ця посада не має вирішального впливу на адміністрацію президента. Але ця посада дуже важлива з точки зору формування певних політичних рішень адміністрації Білого Дому, тому що Державний департамент США підпорядкований Білому Дому, тобто президенту Трампу. Я думаю, позиція Курта Волкера буде дуже чіткою. І перше, при приїзді в Україну, коли він відвідав лінію фронту на Донбасі, він чітко сказав, що це ніяке не АТО і не внутрішній конфлікт. Це є міждержавний конфлікт, війна, яку розв'язала Росія.